Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Раді вітати вас, друзі. Сьогодні п'ятниця, і ми продовжуємо з вами спілкування в прямому ефірі телерадіопроєкту «Між нами». Ми – це Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Тож, долучайтесь до нашої компанії за допомогою ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Станом на 1 січня 2021 року на обліку в Державній службі зайнятості перебували 459 тисяч безробітних, серед яких 56% жінок і 44% чоловіків. При цьому більшість безробітних мають вищу освіту. Як запоріжцям встати на облік в центр зайнятості та працевлаштуватися в умовах карантину? Які на сьогодні актуальні професії в області? Про це та інше будемо говорити із нашим гостем, заступником директора Запорізького обласного центру зайнятості Олегом Іваніловим. Вітаємо. Добрий день. Тож, пане Олего, у порівнянні з першим кварталом, з першим місяцем минулого року, як виглядає ситуація з першим карантином взагалі? Чи погіршилася, чи поліпшилася? Ну, якщо порівнювати січень місяць минулорічний і січень місяць 2021 року, то кількість працевлаштованих людей, які перебували на обліку в службі зайнятості Запорізької області, зменшилася до 30%. Тобто на сьогоднішній день, на п'ятницю, ми працевлаштували 30% від того обсягу безробітних, які у нас стояли на обліку рік назад. Ну, це зрозуміла об'єктивна ситуація, коли роботодавці закривають свої підприємства, закривають свої салони, перукарні і таке інше, там якісь магазини. От. Це, можливо, об'єктивна причина. По кількості безробітних, які встали у нас на облік з початком первинного, як ви сказали, карантину, це березень місяць минулого року, 20-го, і в порівнянні до на сьогоднішній день, то, на жаль, ситуація особливо не змінюється. Тобто люди пішли в березні місяці минулого року за призивом Кабінету міністрів, які сказали, що за 1000 гривень, які допоможе держава їм, треба йти в службу зайнятості, к нам прийшли всі. Хто потребував роботу, хто шукав, хто не шукав, хто взагалі не чув про ту роботу і не працював взагалі ні дня після там школи чи будь-якого там закінчення учбового закладу, або взагалі не працював. Тобто прийшли всі. Потім поступово десь на літо, на осінь минулого року якось цей потік людей трохи зменшився, але не настільки, тому що ви знаєте, що закінчились сільхозроботи в наших регіонах Запорізької області, там в районах, скажімо так, наших філіях. Люди прийшли, які закінчили посівні роботи, якісь там вбиральні роботи, я не знаю, там, ну, сільхозроботи закінчилися. Звісно, роботодавець не буде цих людей держати у себе, платити їм зарплатню нічого. Це традиційна тому, схема, як тільки у селі закінчується рік, робота. Це було з рік, да. Ну, ці люди сезонники, ми їх звемо, вони знають, вони вже приходять, здравствуйте, їх вже знають їх, вони знають наших фахівців. Да, але в зв'язку з карантином цих людей побільшало, де вони взялись, можливо, з-за кордону люди поприїжджали, десь там якісь карантинні теж там загороди там поставила Польща, Угорщина, де там наші люди працювали, Фінляндії, де вони там збирали клубнику, там якісь врожаї, повернулися назад, сільхозроботи. Тобто потік людей не зменшився, на жаль. І зараз початок року, я можу привести от приклад, я кожен день моніторю, скільки людей стає на облік в Запорізькій області щоденно. От якщо на 19-й рік, коли у нас не було карантину і можливо було встати спокійно на облік тим же сільхозникам, другим категоріям, ну, у нас було 100-150 чоловік в день людей приходило на облік становитись в Запорізькій області, то з початком карантину доходило до 600 людей в день. Ну, десь якось зменшилось, але зараз от поток йде грудень, січень, десь близько 250 людей в день становиться на облік в Запорізькій області. Тобто сказати, що потік людей зменшився, ну, я не можу такого сказати. Зараз сезонні або тимчасові роботи, вони відсутні, оскільки зима на вулиці? Дивіться, ну, сезонні роботи, те, що я сказав, це сільхозроботи, тобто в березні працівники. Взимку їх немає. Громадські роботи, це трохи інша категорія. Це громадські роботи, які організовує об'єднані територіальні громади разом зі службою зайнятості. Тобто на паритетних началах там
сума виплачується винагороди цим людям, зарплатня, які будуть приймати участь в громадських роботах, тобто там кількість відсотків ОТГ платить, кількість відсотків наша структура. На жаль, поки що січень місяць і з фінансуванням з нашого державного фонду загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття, поки що трохи не ясно, скільки буде грошей, скільки ми можемо з свого боку фінансувати на це. Тому поки що таке питання не стоїть. Хоча бажаючі є, і ОТГ готові брати людей на тимчасові роботи. Ви зазначили, що збільшилася чисельність безробітних. І збільшилось тих людей, які не можуть запропонувати роботу, адже підприємства деякі закрилися, не витримавши карантину. Чи немає зараз ажіотажу до вакансій? Немає черги, щоб люди ось хочуть знайти роботу? Ну, я хотів би сказати, що да, більша частина тих людей, які встали до нас на облік, вони хочуть отримати роботу, заробляти гроші. Є певна категорія, певний відсоток людей, які стали, щоб отримувати оцю тисячу, яку там анонсував Кабмін і так далі. Але, на жаль, кількість вакансій, які можуть запропонувати роботодавці Запорізької області, не відповідає тому тій кількості безробітних, які зараз стоять на обліку і хочуть отримати роботу. І вакансії, ну, ви розумієте, людина, яка працювала десь в університеті викладачем, має ступінь там професора. На робочу, звісно, він буде стояти, да, будемо підшуковувати. Ну, зараз, ну, ви розумієте, учбовий процес, когось там, це такий як приклад. Якогось професора працевлаштувати, ну, вакансії професора у нас, ну, у нас є коментари від Романа, він пише, що та ніхто не хоче ставити на облік, красиво відсилають, не будемо читати все, куди пише Роман, ну, з лютого піду вже через керівника відділу, але, гадаю, теж відправлять. Що скажете? Справа в тому, що багато людей, які, от, як приклад, Роман написав, не хочуть ставити на облік, там є певні вимоги, які ці вимоги виставляє законодавство. Не фахівець служби зайнятості, не я особисто. Є певні вимоги. Якщо особа прийшла, є перелік документів. У нас зараз ті люди, які хочуть стати безробітними, отримувати допомогу, вони дуже обізнані. Вони знають законодавство краще нас. Вони вже посилаються, приходячи, посилаються на певні вимоги порядку реєстрації, перереєстрації і таке інше. Тобто знають перелік документів, який потрібно принести і надати нашому фахівцю. Бувають такі люди, які приходять без трудової книжки, приходять без документу про освіту, без військового квитка, без висновку лікувальної установи, де там є обмеження певні для працевлаштування. Тобто вони приходять без цього документа, порядком нам заборонено таку людину реєструвати. Тобто, в принципі, людині можуть відмовити в праві стати на облік. Її відправляють, будь ласка, вернись додому, принеси той документ, і ми тебе зареєструємо. День-день, сідай, пиши заяву на статус безробітного, заяву на допомогу по безробіттю, надавай ті документи, які передбачені переліком, все, питань нема. Коли особа, я забула, а у мене диплом лежить десь в Красноярську, а у мене трудова книжка осталась у Польщі, там у клубнику, хто клубнику вирощує, а у мене десь там хтось колись принесе щось. Вибачте, в мене є порядок, згідно якого я повинен реєструвати. Якщо якоїсь хвильки нема з цього порядку, все, я не можу порушувати закон. Пане Олеже, то я не можу зрозуміти. Зараз процес у нас в країні триває діджиталізації. Але до вас все одно потрібно йти з усіма оригіналами документів? Чи все-таки можна реєструватися дивіться, онлайн? На початку карантину, це березень минулого року. Коли тільки запровадили ці карантинні обмеження, була змога реєструватися або приходячи самостійно, але з додержанням певних вимог. Тобто запускали одну людину, оцей передбанник, там стояв стіл, стілець, лежали бумага, зразки документів, особа заходила в масці, в перчатках, дезінфектори і таке інше. Вона сідала і по зразках заповнювала документи, докладала туди копії тих документів, які передбачені порядком, все це скріпляла скрипочкою, чи там вкладала файлик і кидала, стояла там. Певне, те саме, бросала туди, і спеціаліст виходив, наш фахівець виймав, реєстрував людину. Друга
була форма, це можна було звернутися на кожному центрі зайнятості, висіла електронна адреса того центру зайнятості, який особа обрала, можна було через електронну пошту надати копії документів, але тут тоді була вимога, якщо ти надав копії там або скан копії документів на електронну адресу, після закінчення карантину ти повинен був на протязі 10 днів прийти і оригінали надати для звірення. На сьогоднішній день, після того, як пройшов локдаун і так далі, існує дві форми подачі документів. Ви знаєте, запрацював державний портал «Дія». Там ввели функцію, що можна реєструватися в якості безробітного, подавати документи на реєстрацію, тобто заяву про надання статусу, заяву про надання допомоги по безробіттю і копії документів. Всі ці заяви і копії документів завірялися електронним підписом клієнта. Тоді підтвердження документального, тобто не треба було приходити в службу зайнятості, показувати оригінал документа. Якщо ти затвердив електронним підписом, ти вже несеш якусь відповідальність, в тому числі і кримінальну, якщо ти надав неналежні там дані не про себе і таке інше. На сьогодні два: через Дію або особисто. У нас локдаун закінчився. Наша державна адміністрація дозволила ще в липні місяці минулого року особисте відвідування з дотриманням певних вимог карантинних клієнтами, вживу приходили, реєструвалися, питань не виникало. У нас є коментар, оскільки локдаун закінчився, але карантин триває, і тривають звільнення, власне, закриття деяких установ або підприємств. І буває, що звільняють через те, що працівник просто не згодний з умовами праці. Тож адвокат Іван Шумейко нам пояснив, чи мають право, власне, звільнити працівника, особливо в період карантину, за такої умови, якщо людина не згодна з умовами праці, зі змінами умови праці. Що стосується зміни істотних умов праці, то людину попереджають за 2 місяці письмово про таку майбутню зміну. Це відбувається шляхом вручення відповідного письмового повідомлення під розписку працівника. Він ознайомлюється з тим, які у нього будуть нові істотні умови праці після спливу цих 2 місяців. При цьому неважливо, чи йдеться про карантин, чи про інший період. В будь-якому випадку роботодавець має право змінити істотні умови праці. До істотних умов праці, зокрема, належить назва посади. Крім того, це система оплати праці, це режим роботи, ну і такі інші умови, які є істотними. Не вважається істотними умовами праці конкретне робоче місце, якщо це в одній і тій ж самій місцевості, або взагалі переведення на інше робоче місце, однак за тієї ж посади на цьому ж підприємстві та в цій самій місцевості. При цьому працівник має право не погодитися із такою зміною істотних умов праці, але в такому випадку настає звільнення. По закінченні цих 2 місяців працівника звільняють по пункту 6 статті 36 Кодексу законів про працю України, і при цьому передбачається виплата вихідної допомоги в розмірі не менше, ніж середньомісячний заробіток цього працівника. Ось так пояснив на наше запитання, чи мають право звільнити працівника, особливо в період карантину, якщо той не згоден зі змінами умови праці, адвокат Іван Шумейко. Пане Олего, питання до вас. В такому випадку людина встає в центр зайнятості на загальних якихось засадах, там принципах, чи є окрема процедура і окремі якісь виплати? Ні, на загальних умовах, і це не обов'язок людини, якщо вона хоче і бажання виявляє стати на облік, вона на загальних умовах стає в нас, ну, незалежно від статті звільнення або 36-та, було таке, і було, існувало до початку карантину, введення карантинних обмежень. В період карантинних цих обмежень були внесені зміни до законодавства в тому плані, що якщо особа звільняється за власним бажанням або за згодою сторін, то їй передбачалося скорочення виплати допомоги по безробітті до 90 днів. Тобто він сьогодні прийшов, став на облік, але виплати почнуться через 3 місяці, тому що за згодою сторін або за власним бажанням. Відмінили цю норму законодавчо в період карантину. Тобто зараз людина звільнена за будь-якою статтею КЗОДу, нашого КЗЕУ, КЗППУ, приходить день в день. Сьогодні прийшла, написала заяву на статус, заяву на допомогу по безробітті, надає всі документи, і фахівець приймає рішення на протязі 7 днів, чи надати статус, чи має людина право на статус і на допомогу по безробітті. Який термін потрібно пройти після звільнення? Починаючи з наступного дня звільнення і до самої пенсії. Тобто можна і через рік прийти? Ніхто нікого не обмежує. Власне, в карантин все
чесно і прозоро всі звільнення відбуваються, чи ні? От приходять з документами, що ви бачите по документам? Можна сперечатися чи ні? У особи стоїть запис в трудовій книжці, звільнений тоді, з такої-то посади, такої-то дати. Тобто центр зайнятості, в принципі, в цьому не розбирається. Питання – це не ваша проблема. Абсолютно. У нас є коментар Івана Шумейка, власне, продовжимо тоді цю тему. Як довести незаконність звільнення під час карантину? Відповіді на це питання відрізняються залежно від підстави, з якої людини звільнено. Так, наприклад, якщо звільнено за власною заявою, то потім вкрай важко довести незаконність звільнення, оскільки особа сама побажала, щоб її звільнили. Якщо, наприклад, це у зв'язку зі скороченням чисельності і штат працівників, то необхідно перевірити, чи запропонували особі всі наявні на підприємстві вакансії. Також треба перевірити, чи повідомлялася особа про майбутнє вивільнення не менш ніж за 2 місяці до такого звільнення, чи відбулися фактичні зміни в організації виробництва і праці підприємства, а також чи мала особа переважне право на залишення на роботі. Якщо це звільнення за прогул, наприклад, чи як захід дисциплінарного стягнення, то необхідно досліджувати, чи були підстави для такого заходу дисциплінарного стягнення. В будь-якому разі збирання доказів необхідне, але слід пам'ятати, що у справах про звільнення є скорочений строк звернення до суду, який становить 1 місяць. Ось так зазначив адвокат Іван Шумейко про те, як довести неправомірність звільнення під час карантину. Пане Олегу, доки людина доводить, що її звільнили незаконно, чи може вона стояти на обліку в центрі зайнятості і отримувати допомогу від держави? Так, людина має право стояти на обліку в центрі зайнятості на наступний день після звільнення, а підстави звільнення ця особа має право свої закони оскаржувати в суді. Доки буде рішення суду, вона стоїть, отримує або допомогу по безробіттю, або ми її про це влаштовуємо. Коли суд постановить рішення, що ця людина незаконно була звільнена, тоді вона чи поновлюється на роботі, чи якось там вибирає своє рішення ця особа, але та допомога, той розмір допомоги по безробіттю, який був виплачений цій людині незаконно звільненій, ми повинні стягнути. Ми починаємо стягувати з людини, а людина через суд, знову ж таки, з роботодавця. Тобто ми цю допомогу по безробіттю незаконно виплачену повинні стягнути. А це вже право людини. Все інше. Є питання від Анатолія, він запитував 8 тисяч, які держава пропонувала підприємцям приватному бізнесу за закриття своїх підприємств у умовах карантину. Безробіття. Так, часткове безробіття, це через вас? Запитує Анатолій. Так, це робилось, наскільки я пам'ятаю, я особисто цим не займався питанням, але виплачували, хто встиг оформити документи, передбачені також Кабміном, в той термін встигли, оформили, отримали. Хто не мав права, звісно, не отримували. І певні писали ж відповіді цим роботодавцям, основуючи на законодавці. В цьому році я ще не знаю щодо фінансування. Я вже казав, що фінансування таке. Початок року, ніхто нічого не знає. Чи будуть оплачувати ці 8 тисяч, чи не будуть. Чи залишилися в умовах карантину можливості змінити кваліфікацію, підвищити її? Дивіться, якщо поза минулому, в 2019 році і на початку 2020 року, коли не було запроваджено карантинних заходів, людина могла навчатись іншій спеціальності, професії, могла, там, будучи, скажімо так, професором, а захотіла стати крановником, краном управляти, вона мала змогу навчатись. Зараз навчатись ми не можемо, карантинні заходи, не карантин. А онлайн-курси? Як ви навчите водія управляти автомобілем онлайн? Ну, якісь інші можливості? Можуть, так. Да. Великі підприємства, Метінвест і таке інше, вони на базі свого підприємства от 3, там, наскільки я пам'ятаю, до 2 тижнів навчають людей відповідно на підприємстві, ті спеціальності, яку особа хоче освоїти, і особу приймають на роботу. Тобто туди пройти якісь курси, якісь там навчання на підприємстві ми можемо. Але навчати там бджільництво або водія навчати там крановника ми ж не можемо онлайн. А як відкрити, наприклад, свій власний бізнес? Зараз ці курси є чи ні? Дивіться, в минулому році є така форма працевлаштування людей, як видача допомоги по безробіттю одноразово,
щоб особа могла відкрити свою власну справу. Вона захищала бізнес-план, засідала комісія, приймала рішення, людина реєструвалась, їй виплачувались кошти. В тому році до запровадження карантину ми встигли видати в Запорізькій області 89 людей отримали таку допомогу по одноразову допомогу по безробіттю. Передбачали ми на минулий рік 4 200 000 гривень. Ну, встигли видати 80% цієї суми на 89 людей. Люди відкрили свої власні підприємства, працюють і, дай Бог, ще будуть працевлаштовувати наших клієнтів. Передбачена на цей рік така активна програма, але поки що нам виділили на Запорізьку область 500 тисяч гривень. Ну, це копійки, розумієте. Пане Олегу, питання таке, чи надається психологічна допомога в центрах зайнятості? Адже втратити роботу і потім намагатися знайти іншу, тим більше зараз в умовах карантину, не так то й просто. Ну, в зв'язку з тим, що у нас проводилась оптимізація служби зайнятості, теж держава вважає, що там дуже забагато людей працює, у нас не було і до цього передбачено вакансії там психолога. І зараз тим більше. У нас працюють в відділах профорієнтації обласного центру зайнятості, в наших базових центрах зайнятості. Це ті люди, які мають вищу освіту, в тому числі педагогічну або психологічну. І при проведенні таких активних заходів, як семінари, там, спілкування з клієнтами з нашими, вони ці свої знання в якості психолога, отримані в вищому учбовому закладі, вони використовують. Посади психіатра, психолога в службі зайнятості, на жаль, не передбачені. Давайте тоді послухаємо поради психолога. Так, Світлана Шевченко порадить, як не впасти в депресію і віднайти в собі сили, аби почати пошуки нової роботи. Депресія може виникати, коли людина стикається з ситуацією, яку, як їй здається, вона не може подолати. Але тут потрібно розуміти, що дуже часто це не сама ситуація, а наше ставлення до неї. Те, як ми її оцінюємо. І це наша біологічна, інстинктивна здатність спочатку вбачати в ній найгірше. Але в нашому житті все парадоксальне і амбівалентне. В кожній ситуації ми маємо два полюси. Негативний, який ми спочатку і бачимо, і позитивний, бо це великий шанс для змін, для розвитку, для того, щоб в нашому житті з'явилось щось нове. Так, нам прийдеться прикладати зусилля, виходити за межі звичайного, але це великий шанс реалізувати свої мрії. І ще в цій ситуації ми вважаємо себе невдахами і відчуваємо сором за це. Але якщо ви проаналізуєте біографії відомих людей, то побачите, що вони не один раз в житті переживали провали, неуспіх, кризи і тощо. Але саме це зробило їх надалі успішними. І вони навчилися долати проблеми і ставити перед собою нові цілі, і ставати більш досвідченими і впевненими. Так що, дивлячись саме на цей позитивний полюс, ми можемо уникнути депресії і використати шанс на зміни і розвиток. Ось так порадила психологиня Світлана Шевченко, як не впасти в депресію при звільненні чи скороченні і віднайти собі сили для пошуку нової роботи. До речі, які професії на сьогодні в області актуальні? У нас хвилина. На жаль, нічого не змінилося. Робітничі вакансії, будівельники, продавці, охоронці і таке не більше. А чи продовжуєте влаштовувати на роботу до інших держав через центр зайнятості? Так, у нас є угода з державою Ізраїль. З 17-го року ми туди направляємо наших людей. В Запорізькій області 17-го року зареєструвалася 191 особа на працевлаштування в Ізраїлі. На сьогоднішній день в грудні пройшло комісію 15 осіб. Починають оформлювати медкомісію. Я сподіваюся, що вони оформляться. На сьогоднішній день працює в Ізраїлі 41 людина з Запорізької області. Тобто шанси, в принципі, є, головне не впадати оце в депресію. Офіційне працевлаштування тільки в Ізраїлі, ні в Польщі, ніде інше. Друзі, тож не впадаємо в увічай, якщо доля все-таки змінює наше з вами життя. І знаємо, що шанси є, нехай доведеться боротися, принаймні якось коментарі були, що ходити і ходити, але все-таки можливості є. На цьому наголошував заступник директора Запорізького обласного центру зайнятості Олег Іванілов. Власне, говорили про те, як можна працевлаштуватися в умовах карантину. В студії працювали Олександр Паштенко та Юлія Сапронова. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання –
Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».